Людмилі Лисюк 64 роки. За 30 років трудового стажу жінка отримує пенсію розміром 1760 гривень. З 1 липня їй нарахували підвищення виплати на 67 гривень. Трудовий стаж у мене 30 років. Трудовий стаж у мене 30 років, 5 з них – медичного стажу і 25 – педагогічного. Я працювала вихователькою у дитячому садку. Працювала на 1,5 ставки завжди, але пенсія у мене, я вважаю, маленька. Це на комуналку йдеться пенсія, на медичне обслуговування, на харчування. І залишається дуже мало. Добре, що у мене є чудові діти, тому якось ось так і намагаюсь вижити. За словами начальниці Головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області Олени Сичугової, перерахунок пенсії передбачений законом про державний бюджет на 2019 рік. Оскільки розмір прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб з 1 липня збільшується до 1564 гривні, відповідно, настає право на перерахунок насамперед одержувачем пенсії в мінімальному розмірі. Одночасно збільшується розмір максимальної пенсійної виплати, оскільки вона у нас прив'язана до 10 розмірів мінімальної, це 15 640. Це підвищення всіх надбавок, підвищень, розмір яких розраховується з мінімальної пенсії. Також підвищення пенсії до 2000 отримали жінки зі страховим стажем від 30 років та чоловіки зі стажем 35 років. Таких людей в Миколаївщині 68 тисяч. Вікторія Чернявська, Василь Філімон, Сергій Куропятник. Новини ЮА Миколаїв.